Над этим подвалом две квартиры, в которых по 50 квадратов. Над цим підвалом дві квартири, у котрих по 50 квадратів. Як ви розумієте, тут пристойні квадрати цього місця. Ось вода в цьому будинку, вона присутня в усьому підвалі. Ось сходинки, повні води. Ось ця вода у провулку Явірний, 8. На систематичне протікання труб скаржаться жителі п'ятиповерхового будинку за адресою провулок Явірний, 8. Це відео жителька Жанна Васильєва виклала у соціальній мережі 7 липня. Жінка каже, через підтоплення в усьому будинку з 3-ї години ночі не було води. Я виклала відео у зв'язку з тим, що у мене мати інвалід першої групи. Нас не попередили. Була вимкнена вода на цілий день. Коли я телефонувала о 15:80 і всюди, мені відповіли і у райвиконкомі, що чекайте, ми все усунемо. Воно усувалося не годину, не дві. Вони почали робити це з 8-ї, напевно, і завершили дуже пізно. Ну, дивлячись із того, що ми дивилися, спускалися, як йде витікання води. Ми звернули увагу на це глобальне витікання, котре у нас регулярно присутнє у нашому будинку. Все, що стосується труб у нашому будинку, вони регулярно течуть. І ця вода тече у зливний такий басейн. Ця ситуація длиться давно вже. Ситуація триває давно вже, просто дуже старі труби, і їх ніхто не міняє, цим ніхто не займається. Вона періодично прориває, приїжджають служби і починають ремонтувати. Десь о 21-й дали воду 7-го числа. Ось тут віконця, і тут ніша така, і все туди стікає. Каналізація не тримає, труби вже полопалися. Постійно до керуючої компанії ми постійно звертаємося, але це чисто косметичний ремонт вони роблять. Будинок за адресою провулок Явірний, 8 обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Там трапила аварійна ситуація на соціальних мережах, точніше на воді в будинок, була несправність у проводах холодного постачання. Так, наскільки я зрозуміла, вони були на вході в будинок, тобто це центральний трубопровод, будинок, тобто у будинку це мережі «Місто для людей», власне, співвласні. За будинком це мережі КП «Водоканал». Десь на воді, на центрі, на перемичці з центрального на будинок, відбулася аварійна ситуація. Ось вони її усували. Коли її усували, відбулося власне підтоплення підвалу. Ці наші фахівці обстежили, було виявлено, що там є вода. Зараз мають вдруге подивитись, скільки там було, що там з каналізацією, і вже або відкачають воду, якщо це дозволяє, тобто якщо рівень буде вищий 50 сантиметрів, якщо нижче, то її просто в таких випадках воду не відкачують. Аварійна бригада має виїхати на адрес та подивитися, що там власне з каналізацією. Якщо там засор буде усунуто, якщо там прорив, також будуть зупинені міри. Відео щодо стану підвалу будинку 10 липня того ж дня надали кореспондентам Суспільного у керуючій компанії. Сирость присутня. Вологість присутня. Була аварійна ситуація. Було підтоплення. На даний момент ось так. Води немає. 7.07 о 7.15 надійшла заявка за адресою провулок Явірний, 8 про те, що є протікання у стояку водопостачання 80-го діаметру. Аварійна служба виїхала на місце і локалізувала протікання. Це було десь о 8-й годині. Почали готувати до відновлювальних робіт. Було повідомлено керуючій компанії, вона ніяк не відреагувала. Тому ми паралельно проводили роботи з відкачування води для можливості роботи зварювального обладнання і готувалися до заміни ділянки трубопроводу. Відповідно, виконували зварювальні роботи в усьому підвальному приміщенні. Пізніше замінили ділянку водогону десь 2 метрів із відводом. Після цього робили повторні запуски, далі були виявлені прориви. Вони були всі заварені. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.